Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із заперіка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Кримчани, які пішли на співпрацю з окупаційною владою та окупанти в Криму масово вивозять свої родини з півострова до сусідніх регіонів Росії, Краснодарського краю та Ростовської області. Про це повідомив заступник постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. За його словами, там вони скуповують житло в той же час. Самим Представникам окупаційної влади покидати півострів заборонено. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першим отримати інформацію. Що стосується особисто колаборантів та громадян Росії, їм забороняють звільнятися і виїздити під загрозою або притягнення до кримінальної відповідальності або мобілізації, тобто щоб не створювати паніку серед колаборантів. Разом з тим, самі колаборанти і громадяни Росії вже вивезли свої родини, а також створюють умови для подальшого проживання на території РФ про що свідчить підвищений Попит на нерухомість в Краснодарському краї Ростовській області, і саме цей попит виник за рахунок колаборантів і громадян Росії, які виїздять з тимчасово окупованого Криму, розповів Чистіко в етері Радіо Свобода про зацікавленість житлом у сусідніх з окупованим Кримом територіях Росії за словами посадовця. Свідчить реклама нерухомості, яку поширюють на півострові, і у місцевих соцмережах. Також за словами Чистікова по всьому Криму нині складають списки евакуації родин окупаційної влади та культурних цінностей. Вже приїздять у тому числі до окремих відомств і музеїв представники з Росії, які оглядають, що треба вивезти, і складають списки на вивезення. Частина культурних цінностей вже відомо з музеїв Вивозяться на територію РФ. Крім того, складені списки ще на початку року родин і представників окупаційних адміністрацій, і так званих правоохоронців у північній частині Криму. Разом з тим, ці списки вже складаються по всій території Кримського півострову. Сказав він. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.